зустріч з лікарем. Єдина краса – це здоров'я. Програма виходить за підтримки медичного центру «Ангелія». Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Зустріч з лікарем» на радіо «Голос Надії». І з вами сьогодні в студії я, Артем Кравченко. І я, Антоніна Крепосняк, лікар. І сьогодні у нас в гостях Євген Плохотнюк. Вітаю вас, Євгене. Вітаю. Євген, ви лінгвіст, і ми сьогодні будемо говорити про те, як мова впливає на мозок людини. Так, і у зворотньому напрямку також. І чи взагалі залежить від цього, від вивчення мови, здоров'я людини? Як взагалі у нас на програмі, де ми говоримо про здоров'я зазвичай, чому ми сьогодні говоримо про мозок? Про мозок і про мову. От але перш ніж ви відповісте на це питання, я хотіла б зазначити, що, друзі, ви нас можете коментувати у соціальних мережах Facebook та YouTube, а також до нас в прямий ефір телефонувати до студії за номером телефону. 073-154-54-24. Це Viber, можете писати свої питання. І як зазначив один автор, що дитина – це є смітник для непотрібної інформації. Але я з цим не згідна. Але тим не менш, її мозок – це є динамічна система, на яку особливим чином впливає вивчення мови, що закладає з дитинства і те маєте. Тому інвестуйте у своїх дітей, батьки, з маличку. І вивчення іноземних мов і у дорослому віці також розбудовує структуру вашої свідомості і рятує вас від усіляких когнітивних розладів та захворювань. Оце навіть основне, да, що ми... Так, я думаю, це основне, але потрібно на початку пояснити нашим слухачам і глядачам, про що ми, власне, будемо говорити і на які опорні поняття будемо посилатися. Насправді, мозок, свідомість і мова або мовна здатність, вони зв'язані як тріада такого розвитку. Тому що мозок, якщо ми розглядаємо як будівлю або як комп'ютер, тобто ось цей hardware, власне, сам механізм, свідомість маємо тоді інтерпретувати як певна програма, на якій цей механізм працює. А мовна здатність – це те, що допомагає її ускладнюватися в рази просто. І між ними є певний зв'язок. Мова впливає на свідомість, і свідомість впливає на мову. Особливо в цей перший період до 12 років. Сьогодні в науці сформувалися уже декілька таких дисциплін. Це нейрофізіологія, яка вивчає різні-різні аспекти мозку, структур мозку в нормі та у відповідності. Хиленнях при різних афазіях, різних інших проблемах. Це психологія, когнітивна психологія, зокрема, яка досліджує ось цю програму, на якій працює наш мозок. І це, власне, когнітивна лінгвістика, до якої я дотичний трішки, і яка займається ось цим переходом між свідомістю, структурами свідомості і структурами мови. Яким чином ми в мові можемо побачити свідомість колективну і індивідуальну, і яким чином мова дає нам ключик до розгадок багатьох секретів у нашій свідомості, яким чином там все працює. Тобто виявляється, що справді мовні здібності – це не просто здібності от людини, так, там, або вміння. Це можна так сказати, що це стан здоров'я певний? По суті, так. Ми побачимо сьогодні, наскільки це впливає на багато вікових захворювань, наскільки це впливає на ранній розвиток дитини, і чому деякі діти, які потрапили в депривацію соціальну, і в них не було оцього мовного середовища, чому вони стають, по суті, неповносправними, мають певні порушення, як фізіологічні, так і когнітивні, тобто розумові. Це дуже круто. Тобто, стосовно мови, що є найважливішим для того, щоб можна було її вивчати? Саме для дитини, а потім вже і для дорослих. Справа в тому, що ще в минулому столітті, зокрема, Еріком Ленебергом, були розроблені такі основні позиції, як впливає віковий фактор на розвиток мозку та, власне, засвоєння мови. Це була гіпотеза критичного періоду. Далі вона розглядалася як сенситивні періоди. Можна сказати сьогодні одну думку, так, що до 12 років людина вважається дитиною. Її мозок працює зовсім за іншими критеріями, ніж після 12 років. І це певний критичний період, якщо до 12 років не дати мовного середовища відповідної стимуляції, як фізичної, так і розумової, дитина буде мати серйозні, неповоротні, певні негативні наслідки, зміни.
Сьогодні ще розглядають сенситивні періоди, тобто для кожної із навичок, компетенцій є певний свій сенситивний період, тобто сприятливий період, коли найкраще вона формується. Частину цієї інформації ви можете знайти і в методиці Монтесорі, і в різних інших джерелах з нейрофізіології, де буквально по місяцях розподіляються формування тих чи інших навичок. Коли ми говоримо про першу мову, це архиважливо, надзвичайно важливо, тому що, вдумайтеся, ось ця навичка розрізняти звуки, ті, які внутрішньоутробні і зовнішньоутробні, формується уже десь в другій частині вагітності. Тоді, коли самі структури мозку, на основі яких базуються ці навички, формуються на 5-й тиждень після зачаття. Тобто розвивати дитину ви вже почали постфактум, ще під час своєї вагітності, коли ще й не знали, хто то буде, хлопчик чи дівчинка, власне. І тому... Тобто вже в цьому віці дитини можна сказати, що можна вже спілкуватися з нею, застосовувати різноманітні мови для того, щоб вона при народженні і далі продовжувати це навчання. Ну от питання іноземної мови, я б трішечки з ним відтермінував його. Хотілося відкрити більше питання першої мови, оскільки вона є базою, основою. Дитина, яка народжується, по суті, вже може розрізняти, наприклад, голос мами і тата. Вона вже може починати в оцих сприймати позитивне-негативне ставлення в голосі. Тобто якісь такі базові речі вже може вичленовувати. Протягом першого року народження відбувається скільки всього цікавого в мозку. Зокрема, мозок дитини така динамічна, неізольована структура. Уявіть собі мережу власне дротів електронних, які не ізольовані. Вони пробивають, відповідно, імпульси, передають його у хаотичному порядку. От здесь приблизно так, дуже грубо, звучить метафора дитячого мозку. Тобто він не ізольований, в ньому надзвичайно велика кількість нейронів, які будуть відмирати протягом першого року життя, оскільки вони не задіяні. І в якому ось ці конекції надзвичайно хаотичні. Допомагає їм локалізуватися, тобто їх покрити ізолятором певним, мієлін. Цей процес мієлінізації... Ми говорили, да, колись про так, це? Так, ми говорили. Так, так, так. Тобто цей процес мієлінізації створює високошвидкісні канали передачі інформації. Щоб не було цього хаосу, да? І щоб правильно формувався мозок. Абсолютно. Причому ми ж говоримо не лише про засвоєння мови, а про банальні якісь сенсомоторні функції, фокусування очей, наприклад. Деякі матусі скаржаться, що у них там новонароджені не можуть фокусувати очі, да? В них розбігаються зрачки, наприклад. Це насправді все нейрофізіологічний процес, який мусить сформуватися в певний час. І при правильній стимуляції мієлінізується той канал, який буде, грубо кажучи, відповідати за оцю функцію. Таких функцій надзвичайна кількість, це регуляція всього організму, всіх органів. Слухайте, як цікаво, ще дитина не може руками щось робити, працювати, так? Не може займатися спортом, не може нічого робити для свого здоров'я, але от чути мову, виявляється, мова – це абсолютно найголовніше на початку життя для людини, для формування взагалі її як людини, як організму, як здорового. Я колись писав таку цікаво невеличку замітку, ну і взагалі про це пишуть дуже багато на Заході, про тілесність мислення нашої свідомості і певний символізм свідомості. Що це таке? Перша позиція – це наша свідомість є тілесною. Тобто, уся наше сприйняття світу, категоризація, те, як ми класифікуємо і бачимо речі, і сприймаємо їх, і потім інтерпретуємо, залежить від нашого тіла. Тобто, самі структури тіла нам підказують категоризацію. Дитина усвідомлює в перший раз, що вона, власне, особистість, ну, так, грубо кажучи, ще внутрі утроби, коли вона може доторкнутися до стінок матки і відчути, що ось це не я, а ось це я. І ось це перше розподілення суб'єкту, тобто я суб'єкт і щось не суб'єкт, щось не я, закладається ще в отих перших часах життя, власне.
І далі цей процес лише ускладнюється. Тому дитині потрібна дуже гарна стимуляція протягом перших 3 років, як мінімум, фізична. Фізичні вправи, ігри. Яким чином це можна робити, щоб батьки наші вже знали, як вони можуть практикувати, щоб з такого змалку вже... Скажу так, я не експерт у цьому, але про це пишуть буквально усі методисти. Це мілка моторика, це різноманітні стимуляція аудіовізуальна, кольори, кольорові якісь мілкі предмети, з якими можна гратися, маніпулювати, це звуки, це різноманітні рухові заняття. І знову ж таки, і у тому колективі, який створює цю атмосферу дружби і довіри. Тобто батьки мають створити це, по суті. Говорити і обов'язково використовувати якісь предмети. Научність. Для того, щоб дитина могла бачити. Ага, значить, це кубик, він такого-то кольору, да, і усвоювати. Причому тут важливо показувати, давати, відчути різними каналами сприйняття. І називати. Випрацьовується потім 2 типи пам'яті. Декларативна, коли мама просить зашнурувати хлопчика, свого сина, шнурки, так? Це декларативна пам'ять, тобто як це зробити, власне, яким чином можна маніпулювати, гратися із цим предметом. А декларативна – це як цей процес описати. Тут важливо, щоб це не були такі ігри німих. Тобто потрібно пояснювати, багаторазово називати ось цей кубик, ось це блакитний, ось це жовтий колір. Тобто і дитина сприймає тоді, має оцю конекцію між предметом і поняттям, яке за ним стоїть. А тоді, коли вже починати можна вивчення іноземної мови? Ой, тут багато різних думок. Деякі вчителі, методисти говорять, що чим краще, чим ближче, раніше, тим краще. Деякі говорять, що це буде призводити до таких, іноземна мова буде заважати, накладатися, будуть інтерференції, оці помилки міжмовні. Насправді, я маю такий невеличкий досвід на прикладі декількох сімей моїх знайомих, у яких були діти. Ого, це цікаво. Причому дуже така гарна... І скільки вони мов цікаво хотіли вже? Був свідком 3 мов. Ага. Мама і тато українці, україномовні. Тато дуже гарно володів німецькою мовою, мама була викладачем англійської мови. І вони домовилися, що в вільний час там вони можуть спілкуватися, в принципі, українською мовою, але вони будуть стимулювати, тато буде спілкуватися із сином німецькою, мама англійською. Був певний період часу, це було після десь 1.5 року, ближче до 2 років, коли дитина плуталася і було важко з перемиканням. Але тут спрацювала ось яка порада. Потрібно батькам все ж таки тримати свою лінію. Якщо ти вже говориш німецькою, то ти мусиш говорити виключно німецькою. Навіть якщо постійно. Дитина так буде ігнорувати, буде переходити на рідну мову, наприклад, коли у вас час для німецької. Якщо мама говорить англійською, то лише англійською. І тоді дитина випрацьовує такий принцип. Для однієї мови один час і один співрозмовник. До тата він підходить, говорить німецькою. Зрозуміло, потім, коли це засвоює, це вже на певному рівні дитина зможе з усіма спілкуватися. Який буде подив дитини, коли все ж таки тато заговорить українською? А як зрозуміти, що у дитини затримки в розвитку, як сказати, розумовому, і вона щось неправильно опановує, не... Дивіться, можуть бути, стосовно мови, можуть бути затримки, власне, фізичного розвитку, проблеми з артикуляцією, тоді потрібно до логопеда звертатися. Тут потрібно визначити те, що стосується, власне, мови, так? Угу. Є сенситивні періоди. Перший сенситивний період стосується звуків, розпізнання звуків. Тобто вся фонетика у нас закладається протягом 1 року і першої частини другого року дитина має навчитися розпізнавати, сприймати звуки. Потрібно слідкувати, чи немає вад зі слухом у дитини, тому що це може бути фізично несприйняття, неможливість почути. То виходить, що мова і ще й такий інструмент діагностики. Абсолютно. Дитини на ранньому віці. А відсутність слуху, вона може бути ознакою якихось захворювань? Ще? Ну так, в ранньому так навіть віці. І по місяцям є такі певні критерії, в якому місяці, а на якому місяці життя дитина має говорити там такі-то там звуки, uh-huh. Тоді, коли вона має казати там агу, перше слово, потім з якого віку починає говорити реченнями, формулювати. Але все ж таки, якщо повернутися до іноземної мови, я хотіла б, які можуть бути наслідки, коли все ж таки
Одномоментно починати говорити. І якщо, наприклад, ні, понеділок, вівторок, середа, п'ятниця, 5 днів на тижні, субота, неділя, угу, відпочиваємо для найулюбленішої мови, все ж таки, які можуть бути наслідки? Я б не ризикував давати іноземну мову протягом першого року життя, другого року життя. От, починаючи з другого року життя, і знову ж таки, в залежності від індивідуальної ситуації, індивідуальної дитини, потрібно давати іноземну мову тоді, коли вже є певна база рідної мови. Ви правильно сказали, що є оці періоди, коли є гуління, просто окремі голосні звуки, потім вони складаються вже зі слів, односкладові слова, багатоскладові слова, далі це простенькі речення. Ось це все має у вас відбутися до 3 років. Тобто, уже в 2 роки дитина спокійно може говорити по 2 слова. Перші ті слова «мама», «баба» – це не зовсім «мама» і «баба». Це просто наговорювання, імітація звуків і формування артикуляційного апарату, тобто самих органів, як вони мають вибудовуватися в позицію. Синтакси, далі розпізнання самих слів і значень слів формується від 2 років і далі. І третій момент – синтаксис, тобто як вибудовується речення, висловлювання, ось це може формуватися і до 12 років. Але якщо у вас до 5-6 років дитина не може говорити правильними, більш-менш розлогими реченнями, на це потрібно звернути увагу. Тут є недопрацювання зі сторони батьків, наприклад. Особливо, коли вони не дають гарного зразка для наслідування, починають перекривлятися, говорити, вимовляти неправильно слова, або говорити цими укороченими структурами речень, неправильно формувати форму слова. Дитина це імітує, і потім маємо певну якусь проблему. Ми говоримо. Тобто з дитиною потрібно говорити як з дорослою людиною, тому що не вона... сюсюкатись. Не сюсюкатись, багаторазово повторювати в ігровій формі, робити це цікавим, допомагати їй у вимові. Деякі звуки важкуваті для артикуляційного апарату. Інколи буває таке, що там потрібно навіть хірургічне втручання, оскільки там є якісь вади у вимові звуку. Дитина може чути гарно цей звук, але не може його вимовити. Тому, підсумовуючи, так, в нормі ми маємо, що до 3 років повинна сформуватися база рідної мови. Якщо вона не формується, ми матимемо дуже великі проблеми потім у майбутньому. Іноземну мову краще вводити, коли вже є ця певна база, тобто десь починаючи з двох років. Але знову ж, як ми вводимо? Це не такі інтенсивні заняття, де там ми від дитини очікуємо якихось високих результатів. Це скоріше оце пасивне сприйняття, створення мовної атмосфери. Просто, щоб дитинка в 3-5 років могла вільно просто поспілкуватися, там щось купитися, сходити за кордоном, зрозуміти людину. І формувати дитину як перекладача. Таких результатів ви не отримаєте навіть від підлітка, тому що в підлітків оці префронтальні зони кори головного мозку формуються десь близько від 14 до 18 років, і тому ось ці ваші конфлікти, вікові кризи, непорозуміння з батьками, вони не просто мають психологічний характер, а нейрофізіологічний. У них можуть бути банально ще не сформовані відповідні зони, які відповідають за моделювання ситуації від третьої особи. Тобто я не можу ще уявити себе в ролі моїх батьків, зрозуміти, що ж вони від мене вимагають. Це може бути банальна нейрофізіологічна проблема, яка пройде із віком. Ще недорозвинена людина в дорослу. Це крута, до речі, думка, друзі. Зауважте на цьому, що навіть такі психологічні моменти, вони можуть залежати від стану фізичного на сьогодні. А стосовно дорослої людини, от це ж питання іноземних мов. Чи є, наприклад, якийсь вік тоді, коли починає бути складність? Чи все ж таки це залежить від, як ви рахуєте, це залежить від вибору людини, що от я буду вивчати мову, і все, я буду займатися, виділяти на цей час. Насправді, коли я першу писав свою магістерську роботу, чомусь мені захотілося писати, власне, про дорослих, тому що на той час, а це було десь 10-й рік, була така думка, от навіть 14-й рік, була думка в наукових колах, що дорослі – це закрита тема, на них можна поставити хрест, вони ніколи не матимуть такого прогресу і таких результатів, як діти. Особливо діти білінгви, які демонструють
демонструють надзвичайно такі вражаючі. Що це? Як це? Дві рідні мови, так? Да, діти білінги, які мають, ну, можливо, рідні, нерідні, тут важко статус визначити, декілька мов володіють. Такі люди зазвичай мають цілу таку характеристику дуже позитивних якостей. Вони і нейроструктури їхні більш витриваліші, там більше нейронів, більш щільні ось ці сітки і гарне перемикання між двома півкулями головного мозку, що дуже важливо при перекладі, наприклад. Вони і психологічно більш стійкі, гарні дипломати, дуже розвинена уява. У них ось ця функціональна латералізація, визначеність півкуль головного мозку не так проявляється, тому що одна півкуля може компенсувати іншу і навпаки, і взагалі оця конекція між ними дуже швидка. Круто. Вони мають, дуже часто виявляють якісь таланти і тому подібне. Тому, звісно, краще з раннього віку починати. Що робити, тобто, коли... Тобто після 3 років, як вже зазначали. Починаючи з 2 років пасивно вводити. Так, і вже в ранньому віці, особливо це для фонетики потрібно, якщо ви хочете говорити без акценту відповідного, будь ласка, якомога раніше звучити дитину слухати, чути цю мову. Що стосується дорослих. Насправді є багато свідчень, що дорослі дійсно можуть вивчати іноземну мову, але метод, в який це має відбуватися, він кардинально відрізняється від дітей. І цього не можуть зрозуміти дуже багато вітчизняних методистів. Знову ж через якийсь фізичний стан. Тобто абсолютно. Розвиток мозку фізіологічний. Я думаю, за рахунок досвіду якогось. Я назву таких 5 основних причин. Вони є, до речі, в моїй статті. Я думаю, її можна буде в відкритому доступі дати посилання під відео наше. По-перше, нейромережі, які працюють за замовчуванням, вони у дорослих сплітаються в одну мережу, і тобто це мережі, які відповідають за обдумування, вирішення проблеми, досягнення цілей і тому подібних. Ви засинаєте, а ваш мозок працює. У дитячому віці цього ще не відбувається. Тобто дитина 7-8 років має оці мережі за замовчуванням в різних частинках мозку. Вони, скажімо, не з'єднані між собою, в них немає такої гарної конекції. Про це пишуть західні учені, можете побачити. Ага, і тобто який наслідок, що їм сни не сняться? Ні, це зовсім не про сни. Тобто у них немає такого, от я лягаю спати із певним невирішеним питанням, якоюсь проблемою, завданням, а потім обдумую це. Тобто дорослий мозок обдумує, він дуже часто працює без вашої волі і без вашого усвідомлення. Над вирішенням конкретних питань. Дорослі краще навчаються, діти краще опановують мову. Тобто діти опановують мову неусвідомлено дуже часто, а дорослі мають усвідомити, і з цього випливає цікава позиція, вони повинні вибудувати свою модель навчання таким чином, щоб вони знали конкретно, для чого я це роблю, що я вивчаю, яким чином це зв'язано між собою і в яку частинку моєї сформованої уже свідомості це розмістити, як це буде мені давати які плюси. Ми не вчимо ніколи мову заради мови, якщо ми хіба що не такий фанатик-лінгвіст. Ну, наприклад, я. Так, ми більше вчимо мову для якихось прагматичних цілей. Для того, щоб познайомитися із дівчиною, яка нас там цікавить, заворожила своєю красою, для того, щоб отримати більшу зарплатню, для того, щоб краще соціалізуватися. Ну так, мети можна написати. І дитина, написати дитина так само вивчає для того, щоб вижити. А все ж таки, от функціонування вночі стосовно дітей, які наслідки і що це? Що стосовно це... дітей, справа в тому, що природа допомагає їм. На базі чого вони можуть це стверджувати? На базі сканування мозку, активності ось цих зон, і яким чином вони між собою мають конекцію. Угу. Це дослідження, здається... Тобто це інструментальний результат, можна так сказати. Так, абсолютно. Угу. Здається, 21-е джерело в моєму списку бібліографії. Якщо не помиляюсь, заходьте, читайте англійською мовою оригінал. Нейрогенез у дорослих не припиняється. Він не такий інтенсивний, тобто породження нових нейронів, але він відбувається. Утворення нових зв'язків з допомогою тренувань знову ж таки відбувається і далі. Навіть у 65-річному віці, якщо ви стимулюєте і робите це регулярно невеличкими порціями, у вас будуть нові конекції у тому ж самому сформованому мозкові,
На що це впливатиме? На здоров'я як це впливатиме? От дорослому віці, якщо я в своєму дуже вже дорослому віці почну вивчати мову. Ви себе забезпечите, ну скажімо так, ви дуже радикально знизите ризик захворювання. На деменцію, хворобами, про яку ми говорили, наприклад. Паркінсона, так, Альцгеймера, про яку всі говорять, як один із видів деменції. Різні-різні слабоумства, які пов'язані із віком. Розсіяний склероз, який, здавалося б, більше до фізіології відноситься, але впливає також і на нейрогенез, і на конекції. Аутоімунні різні захворювання, пов'язані з демієлінізацією, різні види склерозу, афазій, коли там йдуть механічні порушення мозку, а коли йдуть функціональні, чи з віком, чи через неправильне харчування, чи генетичні певні захворювання. Тобто, вивчаючи мову, ви зможете їх щонайменше відтягнути у часі. Тобто, виходить, що розвиток мозку допомагає тому, щоб мозок працював краще і краще регулював роботу всього організму, всіх органів і систем. Я б сформулював це саме так, тому що під час вивчення мов важливо не кількість інформації, яку ми засвоюємо, а той навик, навичка, процес. Привчити мозок навчатися. Тобто ми постійно даємо йому стимул якийсь. Тренування. В тренажерний зал ми ходимо регулярно і хочемо мати якісь візуальні результати. З мозком тут інша ситуація. Це такий же самий, скажімо, система, яка потребує тренувань, але його результати не такі, можливо, візуальні, так, які можна, власне, побачити відразу. Ну, інколи але можна і побачити. Це впливає на функціональ, на наше життя, на якість життя. Як пані Людоєдова, да? Оля-ля, ну, це ми бачили, да? Розвиток її мови, там 12 слів. Одне, що скажу, пластичність мозку. Насправді розрізняють пластичність в онтогенезі, тобто пластичність розвитку, просто у дітей мозок він пластичний, він перебудовується, але є ще пластичність розвитку, пластичність тренування певного від навчання, функціональна пластичність. І вона не має меж, тобто якщо ви хочете розвивати свій мозок, він достатньо пластичний, аби піддаватися тренуванням. І так вже наприкінці нашої передачі, можливо, можемо декілька практичних порад стосовно дітей цієї зі сторони методики, методичних якихось порад. Саме по вивченню іноземної мови. Так. Бо рідною, взагалі, про розвиток мозку. Що допоможе розвинути мозок дитини, щоб вона була щаслива, здорова, соціалізована і так далі? Ну, що стосується гармонійного такого розвитку, звісно, якісь фізичні вправи, але я не експерт, і я не буду туди так чіпати цю тему. Що стосується мовних здібностей, мовних навичок, це ігрові різноманітні форми заняття із дітьми, багато візуалізації, чіткість і коректність, правильність повторювання, як вимови, так і, власне, форм слів, як ви формуєте і речення далі, синтаксис, залучення дітей до оцієї активної соціалізації. І це не просто віддати дитину десь там у дитячий садочок, де буде гарна вчителька з англійської мови, яка вам за вас виконає всю роботу. Ні, вдома оті люди, які найближчі, до яких дитина звикла і має оцю відкритість сприйняття, от тоді ви можете з ними, власне, вкласти їм все, що хочете найкраще в цей період. Всі ті запитання, які ви будете чути в трирічний оцей вік безкінечних запитань, їх не потрібно ігнорувати. Потрібно з дітьми проводити більше часу, спілкуватися і використовувати, якщо ви можете, різні мови для того, щоб у них це було на слуху, щоб вони розвивали. А дорослі? Мені одну секунду сподобалось це, що не треба ігнорувати, бо я колись їхав в автобусі, а там дитина постійно питала: тато, а що то? А він так спокійно, то там горобина, то там дерево, то автомобіль. І так спокійно розказує. Тобто навіть інколи самі діти, вони допомагають, да, саморозвиватися, лише треба не ігнорувати. І не потрібно вимагати від дитини того, що вона не може дати. Я був нещодавно в київському зоопарку, спостерігав цікаву ситуацію, тато своїй трьохрічній дочці сказав таку цікаву фразу. Вона чогось там дуже хотіла, вимагала від нього криком, і він сказав: «Не викидуй мені своїх коників, ми ж вже коників бачили сьогодні, не говори таких». Діти не розуміють ще метафор до певного віку. О, і коли теж ви, ну, говорите такими складними фразами, які вони не розуміють, або образного мислення, у них ще не дорозвинене воно.
Тобто говоріть на рівні з дитиною. Правильно, коректно, як з дорослою, але на рівні складності цієї, власне, цього віку. А дорослим допомагає просто, от як Антоніна запитала, вивчення мови, розвиток. Так, які методичні рекомендації стосовно для дорослих? Дорослих, чітке абсолютно розуміння, яка ваша мотивація, для чого ви це робите. І не просто мотивація, у вас має бути усвідомлення, що ви хочете досягнути з допомогою цієї мови. Друге, це питання, яким чином? Регулярно невеличкими порціями. Третє питання, це що саме? І ось тут методика дуже часто не має відповіді. Ми даємо відповідь сторони когнітивної лінгвістики. Це має бути гарно сформований тематичними блоками матеріал, що стосується слів, наприклад. У найпростіших синтаксичних конструкціях. І ви маєте бачити всю логіку теми. Не вчіть списками слів, це ніколи не допоможе. Мають бути невеличкі тематичні блоки, де все зв'язано логічно одна із одною. Не потрібно читати, заучувати тексти на пам'ять. Краще вивчити невеличку кількість слів і ввести їх відразу ж у активне мовлення. Тобто почати виражати свої думки з допомогою цих слів. О, це допоможе і розвиватися як особистості. Так. Друзі, сьогодні навчився і я дуже багато чому, особливо тому, що необхідно розвивати свій мозок, і вивчення мови – це одне і найперше, що в цьому допомагає. Це впливає і на весь стан здоров'я, що можете по пару слів сказати. Я хотіла б, які у вас є побажання до наших слухачів запитати? Насправді я не зміг сказати вам якихось таких порад, дуже мало часу, і але є цілі методики. Але ми запрошуємо вас ще раз в наш ефір, для того, єдине, що продовжити. Скажу, тут, мабуть, дві аудиторії – це батьки і дорослі. Які ще не батьки. Стосовно батьків, просто приділяйте якомога більше часу і почитайте хоча б декілька книг, які стосуються дитини і мозку дитини і свідомості. Ви побачите, наскільки це цікава і складна система. Вас просто, ви неначе створюєте нову дитину. Інше, це дорослі, не зупиняйтеся і розвивайтеся постійно, бо ваш мозок достатньо гнучкий для цього. Дуже вам дякую, Євген, було дуже цікаво. І, друзі, бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей в ефірі. А я бажаю розвивати свій мозок і не просто бути здоровими, залишатися здоровими, а ставати ще здоровішими завдяки цьому. Гарна тема, мені дуже сподобалася. Дякую, Євген. Дякую вам. Дякую, друзі, за те, що з нами залишаєтеся. На все добре. До побачення. Зустріч з лікарем. Здоров'я всьому голова. Програма виходить за підтримки медичного центру «Ангелія».